Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Комбінаційна гра. В принципі, розпочали досить добре. Гра була під нашим контролем. Десь в другому таймі трохи, напевно, розслабилися і пропустили помилки, які розвиваються в кінці кінці в нашому стилі. Як ти думаєш, як закінчиться сезон для вас цей? Цей для нас, напевно, найкраще було, тут ми вже вирівняли нашу гру. І щоб вона вже в нас не була такою самосвою, а вже на певному рівні. Стабільність. Так, тому що основне – бути стабільність. На спокій дуже виходить. Ну, успіху вам цьому. Дякую. Хорошого футболу. Вітаю з перемогою.